Контрафактний делікатес. Три чоловіка, мешканці населеного пункту Борисівка, напередодні намагалися переправити з Російської Федерації велику партію червоної ікри. Проте наряд прикордонників завадив їй опинитися на новорічному столі. Сьогодні вночі прикордонний наряд від відділу прикордонної служби «Веселе» Харківського прикордонного загону затримав трьох осіб неподалік від прикордонного контролю біля населеного пункту Борисівка. Три особи займалися тим, що прокладали місток з піддонів через контрольно-слідову смугу. Також поряд з містком прикордонники помітили етикетки від червоної ікри, а за деякий час виявили і сам делікатес. 660 кілограмів рибного продукту сумнівної якості були розфасовані в 30 пластикових контейнерів. Вони були затримані в адміністративному порядку, на них було складено протоколи про порушення режиму державного кордону, тому що вони знаходились поблизу державного кордону без документів. Документів на товар виявлено не було, тому ми вважаємо, що цей товар все ж таки контрафактний, дуже сумлінної якості. Надалі, говорить Оксана Іванець, контрафактний товар буде передано представникам податкової інспекції. Христина Асика, Роман Даніщук, агентство телевидения новости.